Шукаєте ідею для яскравої та смачної закуски? Сьогодні готуємо неймовірний шпинатний рулет із тунцем та яйцем. Рецепт дуже простий. У миску вбиваємо 4 яйця, додаємо пів чайної ложечки солі і порціями викладаємо шпинат. Нам знадобиться 200 г. Важливо, аби шпинат обов'язково був добре вимитий та просушений. Нам не потрібна зайва волога. У цьому рецепті нам не треба окремо взбивати білки чи жовтки. Просто перебиваємо все блендером до повної однорідності. До речі, сода чи розпушувач нам теж тут не знадобляться. Основа для цього рулету готується дуже швидко, просто та виходить завжди вдалою. До речі, для цього рецепту шпинат можна брати як свіжий, так і заморожений. Але заморожений треба буде добре віджати від зайвої вологи. Тепер додаємо 3 столові ложки борошна, просіваємо його. Та ще 1 столову ложку олії. Добре перемішуємо всю масу звичайним вінчиком, щоб не було грудочок. Беремо деко і обов'язково застеляємо його пергаментом. Виливаємо наше яскраве тісто, рівномірно розподіляючи його по всьому деку. Та відправляємо у розігріту до 180 градусів Цельсію духовку приблизно на 12 хвилин. Як мине час, дістаємо готову основу з духовки, перекладаємо на стіл, знімаю пергамент. Подивіться, який пухкий і м'який бисквіт. Сам корж еластичний, я можу спокійно його згинати, і він не трісне і не поламається. І накриваємо чистим рушником, щоб тісто не пересохло. Коли основа охолонула, скручуємо її в рулет, прямо разом із пергаментом. Хвилюватися не потрібно, що він поламається, основа дуже еластична, гарно піддається скручуванню. Ну, а поки основа відпочиває, приготуємо смачну начинку. 3 варені яйця натираємо на дрібній терці. Додаємо баночку тунця у власному соці, трішки солі та 1 столову ложку домашнього майонезу. Перемішуємо все до однорідного стану. Ну і тепер розгортаємо наш рулет, рівномірно викладаємо начинку, розподіляємо її рівномірно десь приблизно на 3/4 коржа. А зверху додаємо свіжі огірки, нарізані брусочками. Вони додадуть свіжості рулету. Знову щільно згортаємо рулет. Обгортаємо його пергаментом або можна застосувати ще харчову плівку за бажанням і ховаємо його в холодильник мінімум на 2 години, а можна і на всю ніч, щоб він добре просочився. Коли рулет настоявся, обережно нарізаємо його на порційні шматочки. Подивіться, який яскравий розріз виходить. Рулет чудово тримає форму, не розвалюється, а поєднання яскраво-зеленого тіста, ніжної начинки та ароматного свіжого огірка виглядає просто супер апетитно. До речі, за бажанням можна додати трохи нарізаного кропу чи зубчик часнику для пікантності. Сама ж основа виходить м'яка, пориста та еластична. Такий рулет зручно готувати заздалегідь з вечора. Гарно викладаємо шматочки рулету на листя салату. Така закуска точно прикрасить будь-який стіл. А готується, ви самі бачили,
максимально просто. Обов'язково раджу спробувати цей рецепт. Будьте здорові та бережіть себе!